Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар. Тривожні прогнози Путін і загроза атак на медичні установи України. У липні цього року пророчили, що Росія може почати завдавати ударів по лікарнях та медичних установах в Україні. Це передбачення висловили афонські монахи ще в далекому 2017 році, але реальність стала ще гіршою. Кінець жовтня та листопад 2024 року обіцяють бути непростими як для України, так і для Росії. Нещодавно на території Росії з'явилися чутки, які свідчать про те, що російські лаври, такі як Києво-Печерська, почали бити у дзвони через події, що відбуваються в країні. Президент Росії Володимир Путін, який раніше запевняв світ у силі ядерної зброї та балістичних ракет, тепер стикається з непередбачуваними наслідками своєї політики. За останніми повідомленнями, у вечірній час Путін нібито помер, і його донька поїхала до моргу, щоб опізнати тіло. Це викликало обговорення у всьому світі, проте багато хто ставить під сумнів правдивість цієї інформації, адже вже неодноразово йому приписували смерть. Дружина Путіна стверджує, що справжній Путін помер ще у 2008 році через отруєння. Тепер Афонський Монах ділиться новим, віщим сном, у якому він бачить, що війна закінчиться з моментом смерті Путіна. Його загибель, за словами монаха, буде трагічною, але не вбивством, можливо, через власні проблеми зі здоров'ям. Афонський монах продовжує, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну може закінчитися на початку весни 2025 року, проте потім ще залишаться російські військові, які можуть влаштовувати диверсії на території України. Він вважає, що відбудеться повна очистка країни від агресорів і згадує слова Зоя Космодем'янської про те, що війна закінчиться навесні. Монах заявляє, що українці після закінчення війни зможуть жити краще, оскільки країна отримає підтримку з Заходу і українці зрозуміють, наскільки важливою є їхня незалежність. На його думку, після війни Україна стане однією з кращих країн Європи, хоча спочатку зіткнеться з труднощами, такими як руйнування та бідність. Також обговорюється роль шаманів у житті Путіна. Монах стверджує, що, як і Гітлер, Путін оточений магами та провидцями, але, врешті-решт, це не врятує його від неминучої поразки. Він впевнений, що душа Путіна не знайде прощення за свої вчинки, а його держава неминуче розвалиться. Водночас відомий політолог Соловей підтверджує, що немає жодних сумнівів у фізичній смерті Путіна. За його словами, він помер абсолютно точно, і це сталося цілком заслужено. Уся ця ситуація викликає численні обговорення та спекуляції, і багато людей сподіваються на швидке закінчення війни та відновлення миру в Україні. Поки що всі чекають, як розгортатимуться події. Але багато хто впевнений, що справжня боротьба українців за свою незалежність лише починається. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел, анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по різному прослухану інформацію. Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар.